Місяць тому 11-річна Аня могла нормально ходити і бігати. Але нещодавно шкільна медсестра зробила їй щеплення. ЮНІСЕФ приклала максимум зусиль для того, щоб нам допомогти гуманітарно знайти цю вакцину. Ця вакцина якісна і яка має, я боюсь назвати зараз, який багаторічний досвід використати. А чого ти? Наступного дня дівчинка перестала відчувати ноги та руки. Це було щеплення від поліомієліту. Вакцинувати дітей від цієї хвороби закликають усюди. Єдиним способом захисту є вакцинація. Більше 14 тисяч дітей привиті в цьому році. В Дніпропетровську вакцинація стартувала 19 октября. Усе це реакція на спалах поліомієліту на Закарпатті. Бракована вакцина чи жахливий збіг обставин? На радіо, телебаченні, у лікарнях та школах. Мовляв, в Україні спалах поліомієліту. Two young children have been paralyzed. І кілька крапель вакцини повинні вберегти дітей від зараження небезпечним вірусом. Але цього разу вакцина не захистила, а паралізувала. Батьки дівчинки впевнені, саме щеплення призвело до того, що дитина не може ходити. Такий стан шоковий. Була здорова-здорова, потім різко так впала на ноги. Виключ камеру і пішов з двора. Зараз собаку одіжу. Чи ж справді щеплення винне у паралічі Ані? Чи зможе вона знову нормально ходити? Хто винен – вакцина чи медсестра? І чому районні лікарі вважають, що Аніна мати – аферистка? Тема нашей сегодняшней программы «Меня парализовало после прививки». Это «Говорит Украина» здесь, на телеканале «Украина». Я Алексей Суханов. Здравствуйте. Наша сегодняшняя история касается самого дорогого, что есть в жизни – детей. И неважно, родители вы уже или только планируете ими стать, потому что через процедуру, о которой мы будем говорить, проходит каждый маленький украинец. И очень важно и необходимо знать, какими могут оказаться последствия. Сегодня к нам в студии приехала мама 11-летней Ани из Ровенской области, Татьяна. Татьяна, скажите, а как сейчас Анечка себя чувствует? Ну, нормально. Но она может передвигаться? Нет. То есть самостоятельно Аня ходить не может? Ну, она так, якщо в кімнаті, то за стіночку, за стільчик, так трошки. То есть при какой-то поддержке старается. Все время? Вашей дочке медсестра сделала в школе ту прививку от полиомиелита. Да. Когда это было? 22 лютого. Что из себя представляла эта прививка? Не знаю, я ніякої інформації про цю прививку на момент прививання дитини я не отримала. Ну, вашу дочь укололи, їй капнули? Ну, це вже вона прийшла ввечері і розказала, що нам сьогодні провели вакцинацію крапельним шляхом бризгання цієї вакцини. Тобто, виходить, що це була така звична середньостатистична прививка. Наверное, каждому делали такую прививку. Вам ведь делали такую прививку? Конечно. В садике и в школе я помню до сих пор эту прививку на вкус. Ну и вот мне тоже делали такую прививку. Давайте-ка вообще сейчас обратим внимание на экран и посмотрим, что это за болезнь такая. Полиомиелит. Поліомієліт – вірусна хвороба, яка уражає нервову систему. Небезпечна саме для дітей. Хвороба паралізує ноги, спину і інколи навіть призводить до смерті. Від зараження рятує лише щеплення. Є два види щеплення – вакцина з мертвим вірусом, її колють здебільшого немовлятам, та вакцина з живим вірусом, яку капають у рот дорослішим дітям. Прослідкувати за тим, щоб щеплення було зроблене, повинні батьки. Але коли виникає загроза епідемії, за вакцинацію відповідає Департамент охорони здоров'я та лікарі. Упродовж багатьох років вважали, що цього вірусу в Україні немає. Але минулого літа на Закарпатті виявили відразу два випадки захворювання на поліомієліт. Тому Міністерство охорони здоров'я оголосило додаткове щеплення дітей, яке триває і досі. Александр, доктор, правильно я понимаю, что если Анечке закапали эту прививку в рот, то ей дали вакцину с живым ослабленным вирусом? Да.
И получается, что этот вирус опасен? Нет, этот вирус не опасен. При вакцинации, я всем говорю, если ребенок здоров, вакцинироваться всем надо, есть противопоказания для вакцинации. Где у детей, у которых есть противопоказания, их не прививают. Угу. Скажите, пожалуйста, Татьяна, через какое время вашей дочке стало плохо? На другий день. И что стало происходить на следующий день? Ну, сразу после этой вакцинации дитина не могла вечером долго заснуть. Так. Ну, вранці вона сказала, що мама, в мене немає апетиту їсти. Угу. Ну, я настояла на тому, що ти ж йдеш в школу, вона вчиться в нас в другу зміну. Угу. Так що поснідай. Я поснідала і все нормально, допомогла мені. Угу. Наскільки я знаю, далі вона на першому уроці отримала хорошу оцінку, 10 так. З української мови. Ну, і потім вже десь стало погано. Прямо в школі їй стало плохо? Так, прямо вже. В школі. Що іменно з нею приключилось тоді? Ну, коли ми вже приїхали, те, що я побачила, так. То це наша дитина лежала на стільцях, і оці так ручки, ножки, оце так все, так було все роз... Ну, вона просто його вже не відчувала. Коли я до неї торкнулася, вона була просто холодна така, як лід. Коли я на неї глянула в очі, очі були дуже такі стекляні, і в неї ці капілярчики всі були такі, ну, таке було запалення в них. Я до неї, Анечка, що таке, вона, ну, така лежала вся. Вона ніяк не реагувала? Ні, вона зразу, що мама приїхала, вона зразу, вона все, весь час вона була в сознанні, навіть потім. Ми зробили там спробу вже з вчителями. Я кажу, що дайте градусник, вона дуже холодна. Температура була 35,7. Потім я кажу, мабуть, що з градусником, дайте нам другий градусник. Нам принесли електронний градусник, була 35,5. І принесли ще там апарат для вимірювання тиску. Він був 130 на 90. Зробили спробу її підняти, щоб вона так як лежала, щоб одіти її чобітки. Вона зразу отак стала назад падати, викидатися отак і почала задихатися в нас на очах. І каже, я не можу дихати. Каже, положіть мене назад. Після цього тато взяв її отак на руки, заніс в автомобіль, положив на сидіння і ми повезли її. Ну я так це все сприйняла, знаєте. Коли дитина твоя здорова-здорова, і тут так це все різко. Я плакала просто в цій машині. А вона мені весь час, мама, не плач, каже, все буде хорошо, я буду ходити. Не переживайте, все буде добре. Пожалуйста. Врачи как-то связывали состояние Ани с прививкой, которую ей сделали накануне? Ну, коли ми її привезли там в Сарненське відділення лікарні, прийшла на виклик завідуюча відділенням дитячим. Ну, вона глянула, подивилась, їй зробили кардіограму, сказали, що все хорошо, ми її ложимо. І положили нашу дитину у палату з двома хворими дітьми, яких було, ну, так я просто скажу, запалення легень. Тетяна, так все-таки врачі зв'язували це з прививкою, яку Ані зробили накануні? Ні, ніхто нічого не говорив, і навіть нас ніхто не запитав, чи була якась там вакцинація, чи ж... Ах, от як. А яке лічення назначили Ані? Ну, тоді ввечері, як ми її привезли туди вже в лікарню, то просто взяли аналіз крові, все. Так. Скільки вона пробула в лікарні? Сутки. Сутки? 24 години. Діагноз поставили якийсь? Ні. Ні. Її состояние за ці сутки як-то улучшилось? Ні. І після того вас виписали? Ні, нас подивилася десь в обідній час уже лікар-невропатолог, і вона мені просто сказала, що дитину треба везти в Рівне. Анічку перевезли в Ровенську обласну лікарню. Да, да. Скільки вона там пробула? Там вона пролікувалася 16 днів. Там теж в цій лікарні не спросили вас по поводу вакцинації? Ні, там вже, да, вже тато сказав, що... І врачі зв'язували це з вакциною? Після того, як приїхали ваші колеги, тільки тоді нам сказали, що неймовірна якась там несприятлива подія після вакцинації. Це вже після того, як приїхали журналісти. Ми побували у Ані в гостях і побачили, як живе дівчинка, яка ще місяць назад була абсолютно здорова. Внимание на екран.
Татьяна, скажите, а раньше у Анечки были проблемы со здоровьем? Ні, не було. Ніколи і нічого серйозного не було? Один раз тільки, що вона лежала в лікарні, це було РЗ. 5 днів вона пробула в стаціонарі. Це за всі 11 років. Скільки у вас дітей? 6. 6. Скажіть, будь ласка, а остальним дітишкам робили прививку від поліоміеліта? 22-го ввечері мені вже приніс письмову згоду. Син теж, да. 3 клас ходить. Я йому підписала, каже, нам всім зробили. А мене було не підписано, він мені приніс цю бумажку, я йому підписала, ну я ж до цього часу я завжди всі оці вакцини виконувала. Да, йому зробили вашому сину прививку, і да. Він зараз нормально себе чувствує. На другий день йому зробили, ну там такий нюанс, йому вона не сподобалась, він її виплюнув. Мама каже, таке було горьке, що я не схотів його, то він так. Мы показали Аню лучшим специалистам, и уже скоро в этой студии они скажут, стала ли причиной паралича прививка от полиомиелита, и сможет ли Аня снова нормально ходить, как прежде. Также мы выяснили, кого еще эта прививка заставила корчиться от боли, и почему медсестру, которая делала эту вакцинацию, боится все село. Каже, добре, я дам вам 5000, тільки під розписку. Гривен. Да. Это самое главное. А вы провели проверку и сказали, что врачи там ни при чем. Вы бы своему ребенку, когда герпес, вы бы дали сделать вакцинацию? Здесь ничего не указано. Поэтому это Филькина грамота. А какие скандалы? Давайте рассказывать, какие скандалы. Татьяна, только у Ани в школе была такая реакция, или кто-то из ее одноклассников тоже так пострадал? Ну, знаете, насколько я знаю, как у нас это сталося, батьки уже сами стали звонить до меня домой и запитывать, вот что там у вас, как там ваши справы, бо у нас такие такие. А что было у них? Что рассказывали? Ну, вот ходила мама и жалилася, что у дитини в неї проблемы с горлом. Она не может есть, не может ковтаться тоже после этой вакцинации. Ага. Ты нажалеется на так. Воли. Были еще какие-то случаи? Да, у нас по соседству девочка. Была в ней очень высокая такая температура. Ну, факт то, что Надія Григорьевна, наша медсестра, она была в этом доме и бачила эту дитину и делала там какие-то уколы. Первое питание, когда мама позвонила до неї, то она сказала, чи я делала вашей дитині вакцинацию. Однако, к нашему удивлению, ни один из этих родителей этих детишек не согласился сегодня приехать в нашу студию. И они даже никак не пояснили нам, почему они не хотят. Единственное, что они сказали, что боятся. Кого? Чего? Позже мы, конечно, расскажем, почему родители так напуганы. Однако, нам удалось кое-что выяснить. Давайте-ка обратим внимание на экран. Температура под 40. Просто геть горілася, дитя. Зразу стала голова боліть ввечері, прийшла після вакцинації. Нічого, просто мені голова боліла, легла, дайте таблетку. Я дала таблетку, лежив. Ввечері вже стала ригати, крепко. Цілу ночі температура ужасна. Затрудняне дихання, ну це все було. Вранці я дзвоню до Григорни. Вона зразу питає, чи давала я тобі вакцину? Ну давали. Ох, то я зараз буду. І все, прийшла, вона зразу протиалергічно кололи, полегшало дитя. Зразу вона стала гуляти все. Йому живот то болить, то йому це, він робиться, то його, голова. То його, ну, сокров тече, то, да. Всі вакцинації. Масті боліла голова і живот. І живот болів. І, а Софії голова так розболілася, що уже... Після того мені я дала живот, то я взагалі не могла ходити. Я ледь до хати зайшла. Помірила мені температуру і Софії, то каже, ого, які у вас гарячі лоби. То подзвонили до цього, до наших мам. Оксана, ну, реально собі. Да, і отправили нас цей... Додому. Вот детишки рассказали, что у них тоже чувствовали себя неважнецки. Александр, это нормальная реакция на прививку от полиомиелита? Я могу сказать, детишки могут рассказывать. Возьмите 1000 детишек и спросите, у кого что болит. У них тоже что-то болит. Я с детьми работаю уже много лет. Детки могут рассказывать что угодно. Дело в том, мне удивительно вот это слышать как врачу, что плохое ощущение ребенка связывайте с прививкой. Можно с чем угодно связать. Прививки, которые проводятся детям, не должны вызывать никаких реакций. Не должны. Не должны. Но дети, собственно, жаловались на плохое самочувствие. Они могли жаловаться на плохое самочувствие и без прививок.
Ну, как-то странно. На следующий день после вакцинации у детишек наблюдались какие-то там ухудшения. Это малолетний ребенок. И без согласия родителей никто не имел права ребенка за руку брать. Это первое. От прививки ребенку плохо, не от прививки. Это медсестра. У нее нет даже высшего образования. Должен осмотреть врач, получить согласие от родственников или от родителей. И после этого лезть своими руками в рот ребенку. Нельзя ребенку было этого делать без согласия родителей. Скажите, пожалуйста, а кого вы вините в том, что произошло с вашей Аней? Ну, Надія Григорівна, получается, вона як першопричина. А Надежда Григорьевна это? Медсестра. Медсестра, которая, собственно, делала эту прививку? Да. То есть вы полагаете, что именно она прежде всего в этом виновата? Ну, получается, что так, але ж тут багато чинників і... Алексей, можно я скажу? Да, прошу, Полина. Значит, вот я хочу сказать по поводу полиомиелита. Полиомиелит действует прежде всего на верхние дыхательные пути и кишечник. Судя по тому, какие жалобы дети предъявляли, то есть у двоих болел живот, у кого-то болело горло. Да, можно сделать предположение, что мальчик они в легкой, потерял возможность там глотать. В легкой форме, да. Что-то перенесли. Я могу сказать вам однозначно, что в силу своей работы я очень часто сталкиваюсь с тем, что после прививок бывает осложнение. Пропадает речь, ребенок утрачивает ранее приобретенные навыки. Сейчас очень много детей с аутизмом, которые развиваются после того, как после прививки развились осложнения. И эпилепсия тоже развивается после проведения прививок. Ну, я говорю то, с чем я сталкиваюсь каждый день. Действительно ли все-таки 11-летнюю Аню парализовала после прививки от полиомиелита? И почему виновным в этой драме может оказаться мама Ани, Татьяна? Наша следующая героиня уверена, кто виноват в том, что Анечка не может ходить. Встречайте, пожалуйста, замдиректора школы, в которой учится Аня, Юлию. Прошу вас. Юлія, хто, по-вашому, виноват в случившемся? Ну як, я не можу сказати, хто саме винен. Дала згоду мама. Могла давати згоду, могла не давати згоду. І я не можу когось винуватити. Тобто ви все-таки вважаєте виновною, прежде всего, маму Ані? Ну ні. Которая согласилась на прививку, так? Вы себя виновной считаете? Нет. Школу считаете виновной? Нет. А кого вы считаете виновным? Ну, знаете, я не медичный працівник, я же не могу, это есть вакцина. Есть згода батьків. Послушайте, а ваша школа фигурирует в этой истории? В этой ужасной истории, когда одна девочка месяц назад была здоровой, а сейчас она едва передвигается. Мама вообще сказала, что Аня не ходит. Ваша школа участница этой истории. Кого вы считаете виновным? Ну? Ну, маму могла мама дати згоду, могла не дати. Я не понимаю. Ви маму считаете виновной? Ні, дається згода на прививку. Так. Так? Є такий листок. І дається згода. Або дає мама згоду, або не дає. Это я знаю, как все это происходит. Я знаю, как происходит. Но я знаю тоже, что всегда, если что-то происходит, то происходит по вине или по причине чего-то. Вот кто стал первопричиной этого, по вашему разумению? Не знаю. Как не знаете? То есть это могла быть школа, то есть вы, это могла быть мама, и это могла быть медсестра, так? Ну, звичайно, можно все розглядати, все можно. То есть вы тоже себя считаете виновным? Ні, себе я не рахую. Ну, как виноват. Это? Я ж не ну, школу я имею в виду. Вы же ее представляете. Ні, ну, дивіться, прививка школа була дана, виновна так. В этом? Ні. Нет. Внимание на экран. Юлія Павлівна знає Аню з першого класу. Каже, дівчинка дуже добре вчиться, ніколи не мала зауважень щодо поведінки, завжди спокійна та привітна. Того дня, коли в Ані погіршилося самопочуття, саме Юлія намагалася надати їй першу допомогу. Медсестри на місці не було, а швидку з району треба було чекати дуже довго. Тому Юлія наказала відразу викликати батьків.
Це було після уроку. Їй стало погано на перерві, і діти прибігли. Юлія Павлівна, Ані недобре, вона задихається. Підійшла до неї і кажу: Аня, що таке? Аня сказала, що мені важко дихати і голова крутиться. Юлії щиро шкода Аню. Вона бачила, наскільки їй було зле і з яким трудом дівчинка пересувається. Юлія впевнена, у тому, що сталося, вини школи немає. Адже мати сама погодилася на вакцинацію дитини. Итак, вы сказали о том, что мама могла подписывать согласие, могла не подписывать согласие. Что это было за такая за бумажка? Це був листок. Так. І на ньому було підписано я прізвище, ім'я по батькові, так, дитини, даю згоду на прививку або це не даю згоду. Це саме неграмотне, що може зробити школа, дати вот этот листок. Ні, це не школа давала, це не школа. Хто дав этот листок? Медичний працівник. Вона школьна медсестра дала, вона роздала дітям. Так. Так, і далі що було? Далі, ну, діти носили, звичайно, заносили батькам. І потім після того фельдшер збирав. Давайте зараз обратимо увагу на екран, що це за согласие таке, будьте добре. Здесь есть некоторые вопросы. По вашему мнению, сегодня ваш ребенок здоров, и вот, значит, в этой графе указано «да, здоров». И, соответственно, получив эту справку, медсестра сделала Ане прививку. Я правильно говорю? Ну, так. Угу. Уважаемые эксперты, вот такие справки дают всем родителям, у которых есть, собственно, дети, школьники? Я могу сказать, что... Существуют определенные правила проведения прививок. Перед тем, как провести прививку, действительно, родители должны дать добровольное согласие. Но прививка делается только абсолютно здоровому ребенку. Поэтому перед проведением прививок обязательно должен быть ребенок осмотрен врачом. И только после этого делается или не делается прививка. Вот поэтому объясните мне, пожалуйста, суть этой справки. Что значит, что она дает? Она снимает с медицинского работника всякую ответственность по и перекладывает сути, да. эту ответственность на родителей? Но тогда я не понимаю формулировки этого вопроса. На ваш взгляд, ваш ребенок здоров или нет? Родитель не обязан быть медиком. Конечно. И не обязан проводить Поэтому медицинское обследование. Поэтому не может родитель оценить соматическое состояние Конечно, ребенка. Конечно, это за Филькина грамота Конечно. Такая. Прошу вас, Александр. Извините, пожалуйста. Дело в том, это... Не бумажка, как вы говорите, это документ. Этот документ разрабатывается централизованно для вакцинации всех детей. Извините, я закончу. Подождите. Прошу, нет, давайте сразу нет, тут вы меня перебиваете, у пана Костры. Подождите, Александр. Хочу прошу. Обратить ваше внимание сразу же, а потом о продолжите. Признаках документа. Что такое документ? Это информативный листок, который имеет мокрую печать, исходящий номер, кем он когда выдан и его суть. Вот то как раз, коллега, это бумажка, которая снимает ответственность с врачей. Это называется, это документ, это называется информированное согласие. Это не бумажка, это документ, общепринят по всей Украине. Для чего это все делается? Дело в том, что дети переходят с одного садика, школы, другое. Больше всего анамнез ребенка знают родители. Нет, извините, и... пан Александр, простите, пожалуйста. Значит, я бы не возмущался, если бы в этом, как вы говорите, документе формулировка вопроса звучала таким образом. Согласны ли вы, если ваш ребенок по результатам медицинского обследования будет признан здоровым на его вакцинацию? Тогда да. Но там спрашивается, как по-вашему, здоров ваш ребенок или нет? Красивый, а если папа сантехник, а мама швея, то как сантехник и швея могут определить, здоров ребенок или нет? 100%. Василий Васильевич, вы бывший подождите, министр здравоохранения. Кто утверждал эту подождите. Форму и действительно ли она, извините, и действительно ли она является документом? Ну, я не готовий сказати, це наказом міністра, напевно, форма така впроваджена, чи в Мін'юсті погоджена, чи МОЗ. Ні? Погоджена. Значить, погоджена. Погоджена, в Мін'юсті, вона в Мін'юсті МОЗ. Там погоджена. Да? От, і, а можна посмотрити? Тобто вона має юридичне значення. Я про інше хотів сказати. Вакцинації, ну, взагалі, хто найбільше зацікавлений знати стан здоров'я своєї дитини? Угу.
Батьки, кого ви маєте в виду? Батьки зацікавлені, щоб їхня дитина була здоровою, так чи ні? Да, вони повинні слідити за тим, якщо щось таке тривожне, вони повинні вести до врача. Абсолютно. Іслідувальними здоров'я. Дайте я скажу. Да. Повинні бути і дослідниками, якщо вони бачать зранку, вночі, вечором приходить дитя, йде в школу, повертається назад і так далі. Тільки мама може, чи там, якщо батько супроводжує, чи живе постійно, ну, живуть своїми дітьми, вони знають стан здоров'я дитини. Якщо появляється якийсь сумнів, чи якісь питання, да, ми куди йдемо? Звертаємось до лікаря. Абсолютно точно. Абсолютно тому точно. Тут два об'єкти. Є лікар, який несе свою відповідальність, і є батьки, чисто суб'єктивно. От я вам розповім про... Так напишите тогда вот в этой бумажке, вы чисто субъективно считаете своего ребенка здоровым? Да. Ну, это неправильная и некорректная формулировка изначально. Я вас грамотный, мы сейчас докажем, почему. Совершенно некорректное согласие. Я не хочу, зараз... Ну, это треба в суде, че де доказывать. Да нет, ну что значит в суде? Послушайте, мы получили, вот такие бумажки раздаются каждому украинскому школьнику. Понимаете? А потом мы здесь в студии, говорит, Украина, рассматриваем историю одного маленького человечка, который месяц назад ходил, а сейчас не ходит. Значит, перша відповідальна особа, і це для всіх, звертаюсь до вас, до телеглядачів, до батьків, ви відповідальні за свою дитину, не списуємо на когось, дивимося, супроводжуємо. Прошу вас. Касательно этого документа, при глубочайшем моем уважении к вам, коллега, это Филькина грамота. Здесь нет юридических признаков. Кроме этого, как заметила эксперт... При проведении любой прививки должна быть указана серия, номер, дата изготовления, дата, когда истекает срок. Здесь нет. Здесь ничего не указано. Поэтому это Филькина грамота. По правилам должно быть так. Здесь просто написано, что одно слово и никаких признаков. Можно я посмотрю? Скажите, пожалуйста, Татьяна, прошу вас, скажите, а у вас у Анечки тогда был герпес, так? Не в той день, в неделю мы уже мазали ей герпевиром, уже я бачила, что... То есть он был очевиден, этот герпес? Да. Вы знали, что во время герпеса нельзя делать прививки? Так мы взагалі не знали, что в школе должна быть проведена эта вакцинация. То есть у Ани был герпес, и вы не знали, что в школе проходит вакцинация? Це були вихідні, я чула, що дітки між собою щось балакали, що там нас дали, щось там мають робити нам. От так. Щось такий слух прийшов. Але ніхто з дітей мені цих, до речі, не на такому навіть зразку 2009 року МОЗом запрограмованого, а просто бумажка, прізвище, ім'я по батькові в нас давалося до цього дня. Оцю згоду я побачила перший раз за 20 років проживання в цьому селі, оцю згоду. У нас була давалась бумажка, написано прізвище, ім'я по батькові, нижче, даю згоду і не даю згоду. Це взагалі якась, я не знаю, отак вона, отака малюсенька. Так, доктор, при герпесі можна робити таку прививку? Ні. Ні. Внимання на екран. Щеплення від поліоміеліту має протипоказання, і серед них інфекційні захворювання. Тобто, якщо дитина чимось інфікована, у неї підвищена температура, чи є прояви якогось вірусного захворювання, зі щепленням краще зачекати. Герпес – це саме вірусна інфекція. Тому всі лікарі радять спочатку вилікувати дитину, а потім робити вакцинацію. Так, оставьте поки справочку, ми ще к ним потім повернемося. І так, значить, у Ані був герпес. И это было очевидно, потому что, как сказала мама, уже неделю мазали. Не, не неделю, а неделя. А, с воскресенья. Да, неделю мы мазали, а в понедельник сделали. С воскресенья, да. С воскресенья мазали. Ну, на губе уже было видно. Так, значит, у ребенка очевиден герпес, однако ребенку делают прививку в вашей школе. Ну, так. На территории того заведения, за которое вы, в частности, несете ответственность. Вы сказали, что школа к этому совершенно не причастна никак. Ну як, Надія Григорівна має 0,25 ставки, вона приходить і... 0,25 ставки где? В школі, в школі. Тобто вона к вашій школі має відношення? Так, так, так. Ви бачили, медсестра робила якийсь медосмотр дітям? Я на той час, я не була в класі. А як проходить вакцинація в вашій школі, ви знаєте? От так і проходить. Ну, Надія Григорівна приходить і вона дає прививки, але я ж не присутствую при тому. Хто із представителів школи присутствує при вакцинації? Ніхто. А де так написано? Чому? Це ж на території вашої школи проходить. То
зрозуміло, що на території нашої школи. Так ви навіть контролюєте це? Але фельдшер, і вона сама собі проходить. І між... Тобто ви не знаєте, як Надежда Григорьевна вакцинує дітей? Правильно я вас розумію? Ні. Правильно я вас понимаю? Итак, замдиректора школы, где учится Аня, снимает с себя всякую ответственность, со школы снимает ответственность за произошедшее. Хотя эта самая замдиректора Юлия подтверждает, что совершенно не в курсе, как проходит вакцинация и медобследование в том учреждении, за которое она, в частности, отвечает. Но почему местные врачи считают девочку Аню симулянткой? Ну и что покажет медицинское обследование, которое мы провели для нашей маленькой героине. На ее медсестра кричала. Что... Это нормальный врач? Да. Нормальный? Да. Чего я маю давать сгоду за батьків? Кто я такая? Не оправдывайте себя, вы выглядите еще глупее. Вы что, за идиотов считаете здесь? Аня притворяется или действительно не может ходить? Татьяна, скажите мне, пожалуйста, вот, значит, по поводу этой справки, дайте мне, пожалуйста, ее еще раз. Откуда появилась вот эта подпись? Это ведь ваша подпись? Да, это черным расписалась я. Это вы? Да, а все синим заполнивала, ну, мабуть, Надежда Григорьевна. Ага, значит, медсестра, да. Надежда Григорьевна. Значит, вы давали согласие на вакцинацию? Нет. Как это нет? Это же ваша подпись? Нет, на момент вакцинации я своего дозволу письмового не давала ни на якому документу. Ну тогда как появилась эта подпись на этой справке? Позвонила Надія Григорьевна, розплакалась мені. Так. І каже, що тобі це вже ролі ніякої не зіграє, а мені, мене визиває начальство, постав мені підпис терміново, на 12-ту годину я їду на поїзд. Так, це коли вона прийшла? 25-го. Значить, коли вже ножки отнялись у вашої Ані? Конечно, она уже была. Послушайте, у вашей дочери отнялись ноги. Ваша дочь находилась уже в больнице. И врачи разводили руками, не понимали, что происходит. А вы ставите подпись на документе, таким образом давая козырь в руки этой медсестры, которая фактически сделала вашу дочку неходячей. Ну, бачите, це було буквально за два дні, ніякого діагнозу нам ще на той час ніхто не поставив. Тим більше. І вона просто скористалася цією моєю такою безпорядністю. Тато був відсутній, він був з дочкою в Рівному, а я була вдома з малими цими дітьми, просто в такому шоковому стані, в цьому стані переживання. Ви пожаліли медсестру? Так, я її пожаліла. Ви пожаліли медсестру і підписали заднім числом цю справку. Вона предлагала вам гроші? Вона не показала мені, вона навіть не дала мені змоги прочитати, що я підписую. Вона мені просто це за секунду отак підпихнула, а отут підпиши, я спішу, син... Спішу? Так. Вона вам гроші предлагала? Да, предлагала. Сколько? Ну, спочатку 1000, а потім я подзвонила до тата і кажу, що прийшла Надія Григорівна, хоче вибачитись. І хоче там, ну, що ми скажемо їй. Тато сказав, що ситуація серйозна, каже, я за один день 4000 в мене пішло. А вона це все послухала, каже, добре, я дам вам 5000, тільки під розписку. Гривен? Да. Ви деньги взяли? Ні, ні. Да, вона сказала, що дасть 5 тисяч під розписку, щоб я подзвонила до вечора. 5 тисяч гривень за те, що дитина вчора ще ходив, а сьогодні він абсолютно лежачий, не чувствує ні рук, ні ног. Но в сложившейся ситуации, как вы полагаете, школа все-таки виновна в произошедшем? Она должна отвечать, Таня? Конечно же виновна, потому что нет доктора, потому что нет досмотра, потому что неизвестно, как хранили эту вакцину, в конце концов. Если нет медкабинета, нет холодильника, для вакцин есть специальный температурный холодовая режим. Ты... Да. И я, насколько я знаю, у меня дочке 11 лет, что вакцину эту, это не обязательная вакцина, и ее дают детям до 10 лет. Почему дали девочке? Почему Ане дали в 11 всему лет классу, всему классу. Почему? Почему без согласия? Как такое может быть? Вообще в нашей, все потому, в наше что, время. Таня, все потому, что даже медицинское обследование перед вакцинацией не проводится. Все из одной так точки, у меня понимаете? Дочка учится в Киеве, вот это в школе. Самоорганизация. И к нам по поводу дочери я не подписывала, потому что в 11 лет эту вакцину не дают. Я подписывала отказ сыну в садике, я подписывала в журнале, что я отказываюсь от вакцинации сына, которому 5 лет. Итак, мы выяснили, как, собственно, эти вакцины попадают в школы, в детские садики. Внимание на экран.
В Україні для щеплення від поліоміеліту використовують вакцину французького виробництва. Сам препарат Україні надає фонд ЮНІСЕФ. Спочатку вакцину із Франції привозять до Києва, де її розподіляють і везуть до спеціальних сховищ, які є в кожній області. І вже з цих сховищ препарат розвозять по районних лікарнях. Вакцина зберігається в холодильнику. Вакцина ОПВ. Тут є термоіндикаторний такий квадратик. Якщо вакцина спорчена, то він стає темніше за зовнішнє коло. Тобто, якщо такі, то значить це нормально. У свою чергу, районні лікарні роздають вакцину по школах та дитячих садках. Отримуємо ми з тутовоздійничої лікарні. Вони йдуть, получають термосумкою з холодним елементом в сернах, а тоді ми їдемо до їх, получаємо. Ми пишемо температуру вранці, вже як ідемо до робочої дні, Дуже важливі для вакцини від поліоміеліту французького виробництва умови її зберігання. Жива вакцина, яку дітям дають як краплі, може зберігатися протягом 2 років за температури мінус 20 градусів. Але якщо її розморозити, то тоді вакцину треба тримати у вищій температурі – плюс 2-8 градусів і лише півроку. Під час щеплення дітей, коли медик повністю знімає з ампулки кришечку, термін придатності вакцини закінчується протягом 2 діб. Якщо нема кушечки, передаю, тут у нас тут є таке. Тут не є на градуснічок. Повинна температура бути від 2 до 8. Скільки 3 градуси, таке би норма. Якщо нема кушечки, то повинна бути вона отак запакована. Та вакцина написана серія, скільки доз, до якого сроку буде. А це вона така сама у нас вже в кушечці запакована. В случае с Аней у нее был герпес. Медицинского обследования, как мы поняли, уже никто не проводил. И медсестра, которая закапывала эту вакцину, совершенно не обратила внимания на то, что герпес у Анечки был, и он был очевиден. На ком ответственность в связи с этим? Однозначно ответственность на школе. На школе, на медике и косвенно на маме. С другой стороны, ведь школа, по большому счету, это образовательное учреждение, да. Да? Оно совершенно как бы не причастно к этим вопросам здравоохранения и к проведению, ну, вакцинации, уж если так вот говорить, да? Это скорее, знаете, вопрос там управления здравоохранения и медицинской сферы. Мне кажется, что все-таки... В первую очередь вина лежит на медсестре, которая, собственно, проводит эту вакцинацию. Там целый комплекс. Потому что, нет времени у тебя или там желания, но ведь ты, когда капаешь, вот ты же видишь... куда ты целишься, и ты видишь, что есть герпес. Ты же видишь это. Но что это? Это что, безразличие? Это халатность? Или что это вообще такое? План, норма. Однозначно халатность. Объединенная с безнаказанностью. Вот в плане школы хочу добавить, если бы медсестра закапывала в кабинете для медсестры, где все стерильно и красиво, это один вопрос. Медсестра это все делала в классе. Вот это ответственность школы. И директор, как организатор, должна это контролировать все. А как вы думаете, уважаемые наши зрители, кто ответственен в произошедшем с Аней? Медсестра, школа или все-таки родная мама Ани? Напишите нам, пожалуйста, прямо сейчас на нашем сайте в интернете, на наших страницах в социальных сетях. Ну и все происходящее вы можете комментировать в режиме онлайн во время эфира этой программы с помощью Твиттера с хэштегом «Говорить Украина». Спасибо огромное. Вы что-то хотели сказать? Почекайте, дивіться, якщо в нас немає медичного кабінету, так? Это ваши проблемы. Вы главный администратор в школе. Нет, то я розумію, я що візьму за свої гроші. Организуйте медицинский кабинет. Вы обращали с заявлением в министерство ваше о том, что вам не создали условия для работы? Нет, это так дуже маленька школа. У нас вы обращались в Селераду с заявлением с таким? Что вам нужен медкабинет, потому что он нужен, потому что это дети. Я працюю только 2 роки. Хорошо, а директор? 2 года. За 2 года у вас лично, вы замдиректора по какой части? Начально-выховной. Повністю по всьому. Вот, то есть подождите, но это тоже в вашей части находится, конечно. Значит, звернемся. Так 2 года. Вы дождались, пока у вас у ребенка ноги отнимутся. Теперь вы через 2 года будете обращаться в Селераду. Чего раньше не обращались? Дивіться, сколько років я, например, в той школе навчалася, там не было.
Уже мені 25. Ну, от случилось. От случилось. Медичного кабінету. Це називається, поки рак на горі не свисне. І ще раз повторяю. Ви могли вчитися там 150 тисяч років зі времен Івана Калиты, але ви, прийдя на це місце, заместителі директора школи, ви повинні розуміти, що ви тепер з цього моменту не учениця в школі, а тот человек, который ответственен за организацию. На вас лежит прямая ответственность. И если вы хотите, чтобы в вашей жизни все было хорошо и к вам не предъявляли претензий, обоснованных, я подчеркиваю, вы должны ставить вопросы, которые касаются вашей компетенции, вашей зоны ответственности. Понимаете? Вам ведь и за это деньги еще платят. Вам ведь и за это деньги еще платят. Не просто так, чтобы вы приходили на работу, а чтобы работали. Прошу вас. А ви знаєте своїх лікарів, які обслуговують школу чи село? І ви знаєте свого сімейного чи педіатра-лікаря? Дільничного. Ну, дільничного. Лікарів, які... Ви знаєте їх? За життя ви ніколи не зустрічалися з лікарем. Ви ж дітей скільки? Ну, нас, так. Як дитинку оглядають оцю до року, то приїжджає лікар. Ну, як його звати? Як звати лікаря-педіатра? Ви ж повинні були запрошувати чи співпрацювати з лікарями в школу, звичайно. В будь-якому випадку цю довідку повинен заповнювати, ну, дивитись, лікар. І лікар закріплений, він є за сільською школою, за її дитиною, за нею і так далі. Є участок, є порядок. Ми чомусь відірвалися від цього. І де той лікар? Так ні, організації ніякої. Немає. Никакой. Никакой организации нет. Она ноль. Организации ноль. Ни медпункта при школе, ни, значит, врача в момент вакцинации. И всех это все устраивало. Так, а почему же муж медсестры, которая сделала эту прививку нашей маленькой героине, встретил нас палкой? И какое шокирующее признание в этой студии сделает сегодня сама Анечка, когда появится здесь? Наша следующая героиня еще месяц назад спокойно бегала, прыгала, а сейчас отец носит ее по дому на руках. Анечка сегодня тоже приехала к нам на программу для того, чтобы кое в чем признаться. Давайте поддержим ее. Осторожно, видишь, приступите в какой-то. Опа, осторожно. Вот, так. Опаньки, вот тут умничка. Так, садись. Вот ты жизнь немножко устала. Устала? Да. Плохо ножки ходят. Из-за этого неважно себя чувствуешь. И настроения никакого. Да. Внимание на экран. Після того, як Аня перестала ходити, вона майже весь час перебуває в ліжку. Дівчинка каже, що їй тяжко навіть сидіти. Вона дуже швидко втомлюється, тому у вертикальній позі не витримує довше хвилини. Важко дихати. Я почала не відчувати ні ніг, ні рук. Рвала. Через сильні препарати, які їй довелося приймати, в Ані почалися проблеми зі шлунком. Вона не може нічого їсти, крім вівсяної каші. Навіть вода інколи здається їй гіркою. Лікування це абсолютно було неадекватне і ніякого результату не дало. Прямо сказали, що дитина здорова. То, що вона сама не ходить, я так зрозумів, що це нікому не цікаво. Лікування пройшло, все. День, коли в школі робили щеплення, Аня пам'ятає дуже добре. На перерві до класу зайшла медсестра і оголосила, що зараз усім зробить щеплення. Але спочатку попросила показати згоду, підписану батьками. Аня дуже злякалася, бо пригадала, що в її згоді маминого підпису немає. Розкажи нам цю історію про справку. Що це за історія? Нам в п'ятницю роздали такі маленькі бумажечки. Так. Я її положила в щоденник і забула про її. Потім в понеділок прийшла в школу, відкрила щоденника. Дивлюся, бумажка. Я забула. Мама її дати.
І та медсестра... Надіжда Григорівна. Да. Одної дівчинці, моєї подружки, то ще у 4 класі її мама не дала згоду на манту. Угу. І на її медсестра кричала, що вона буде їздити по справці, якщо не буде в школі десь в серпні. Я трохи злякалася. Угу. І собі так подумала, мама мені завжди дає згоду. Спитала керівнички, що мені робити. Мама мені дає завжди згоду, але я забула дати на підпис. Мені сказали, щоб я сама підписалася. Я підписалася. Тобто тобі класний руководитель це сказав? Сама, самі підписати справку? Да. Да? Як її зовут? Юлія Миколаївна. Юлія Миколаївна. Юлія Миколаївна сьогодні к нам приїхала. Юлія Миколаївна, ви дійсно говорили Анечці підписати справку? Вона до мене звернулася, угу. До мене багато дітей приходило. Кажуть, що дала нам медична сестра довідки, угу. На, ну, на вакцину. Угу. І вона каже, мама моя дає згоду, але вона забула підписати. Угу. Кажу, Аня, я не знаю, що тобі робить Анюта, я тобі не казала, підписуй сама сонце. Казала. Я тобі не казала, до мене багато дітей зверталося, чого я маю давати згоду за батьків. Багато дітей прийшло, хтось Анечка каже... А Анечка зараз Вони до мене багато хто говорили, в нас є довідки, ми забули, що робить, бо сьогодні перейдуть нам... Так Аня зараз врет? Я не знаю, я не говорила... Як не знаєте? Как не знаете? Если вы говорите, что, значит, вы не давали Ане такую... Я не сказала, Аня, подписывай. Значит, она врет? Значит, ребенок сейчас врет, так? Мобильный телефон есть? Значит, Аня сейчас врет? Или Аня врет? Или Аня сейчас врет? Или вы сейчас пытаетесь все-таки снять с себя вину? Не, я такого не сказала. Как бы я сказала, что мне в студии, что мне в студии значит, не Аня врет, а чего вы не позвонили? Вот моя классный керівник моей доньки, она завжди телефонует, запитує, якщо є якісь питання. Навіть то вона и сказала, вона ту довідку за почему вы не позвонили? Я ж не знаю. Ви почему мамі не позвонили? Бо до мене багато дітей звертало. Так при чому тут багато дітей? У вас же не так багато дітей. Скільки у вас в класі дітей? 15. Так це багато? У мене 36 дітей в класі у ребенка. Це не багато, але просто багато. Ну так можна позвонити. Ми забули довідку. Це ж принципіальний вопрос. А з 15 хтось не дав згоду? З 15, мабуть, вони казали двох, що забули довідки. Мені я ж не пам'ятаю. Тобто не всі 15 к вам обратились, що ми забули підписати? Ні, ну багато. Не всі 15, багато, да? Дітей. Скільки обратилось? Ну, так а всім 15 прививку зробили? Десь 5-6 прибігло. Тобто 5-6 чоловік сказали, ми забули підписати у батьків, значить, ні, ні. Підписати десь двох, а так то згоду... Двоє забули підписати, так? Згоду то давали двоє забули підписати. Вопрос, возвращаясь к вопросу Татьяны Брянцевой. Ви чому не позвонили мамі-то? Ані. Ну, бо вона сказала, мама не підписала, я не... А якщо б вона сказала, що у неї на яблоні груші ростуть, ви б теж повірили? Ребенок не имеет юридического права подписывать до 18 документов. Это, как оказалось, это документ, говорят. Это документ, правильно? Пойдемте со мной туда на диван. Надо было позвонить. Мама несет ответственность. Держите вам микрофон, садитесь. Давайте будем говорить напрямую. Идите, садитесь, пожалуйста. Итак, значит, вопрос потрясающий, еще раз повторяю, Татьяны Брянцевой. Почему вы не позвонили этим родителям? Ну, серьезно, вот так просто вот. Просто якось было багато... Что было багато? Было багато справ, якось я не каких? Знаю. Какие у вас были дела, если сейчас проводят вакцинацию тех детей, за которых лично вы отвечаете? Вы понимаете? Какие дела еще есть? Я не понимаю. Почекайте, дивіться, ви всьому звинувачуєте школу, так? Нет, не во всем. Ну, не всьому, але в стоп, минуту. Не во всем. Но вашей дурацкой, абсолютно безответственной организации виню. И это вся страна сейчас подтверждает, что у вас ноль организация там. А вопрос, присутствовал ли учитель, классный руководитель при проведении прививок? Тоже вы были во время? Нет. Почему? У меня был урок в иншому классе. Никому ничего не надо, абсолютно. А кто присутствовал? А кто присутствовал? Нам никто никогда ничего не говорил, кто что магия. Кто из взрослых и... был с детьми? То есть вас не проинформировали? Нет. Вы почему не проинформировали? Почему не проинформировали? Да. Почему вы не проинформировали классного руководителя, что в вашей школе будет проводиться, в их классе будет проводиться вакцинация? Почему? Ну, це всі знали, що зараз... Хто все? Буде... Вот не знал ну, чоловік. Не знає, ваш сотрудник не знала. Григорівна каже, що так і так зараз я йду в 5 клас. Вот сотрудниця не знает.
ваша сотрудница, подчиненная? Ну, я тільки дізналася, після уроку, коли вже зробили вакцинацію, я зайшла знову до дітей, і вони кажуть, нам тільки на уроці зробили. Ваш подчиненный почему не знал? Ви знали? Ну, я так знала. Ви знали, почему ви не довели до сведення подчиненного, що у вас вакцинація буде? Ну, вона в той момент була не біля мене, наприклад. Ще раз повторяю, у вас ви що, в глухой, я не знаю, на краю землі живете? У вас телефонов нет. Не, ну є телефон. Одна не могла родителю позвонить, другая не могла подчиненной позвонить. Ви що, смієтесь? Ви що, за ідіотів считаете здесь? Телефони лежать всі в учительській. Ми, наприклад, це дехто не носить. У вас що, армія там, всі телефони в учительській? Или какая тюрьма, що ви всі там здаєте? У дітей завжди є телефон в рюкзакі. Анечка, був телефон в рюкзакі? Ні, я тоді оставила. У дітей завжди є телефон, якщо навіть учителя нет. А учитель обязан иметь телефон, если нет просто доктора. Нас зараз перерви дуже маленькі, по 5 хвилин. Не оправдывайте себя, вы выглядите еще глупее. Я вам объясню, ваши действия подпадают под действие статьи 367, преступная халатность. Вас в тюрьму надо садить за то, что этот ребенок страдает сейчас. Вас как организатора, а вас как пособника. Леш, можно добавить еще? А для чего тогда эта сгода, если она для вас не имеет никакого значения? Для чего эта сгода? Нет, для чего? Если вы так решаете, ну ладно, не подписала, пусть ребенок подпишет. Вот я верю Ане, я знаю, что она не врет. Если вы ей сказали подписать, то это, конечно же, противоправное действие. Ваша справа была организовать батьків и детей. Підготувати до цієї медичної маніпуляції. Ви мали глянути, що це таке інформована згода з батьками. Це ваші проблеми. Для чого? Організувати процес. Ви ж господар. Ми даємо вам діточок, заводимо до порога і залишаємо вам. І вже ви управляєте ними. Але вам треба під'єднати і батьків, і медичних працівників. Якби ви зробили все правильно, не було б цього. Це зрозуміло. Цих проблем не виникало б. Там по здоров'ю я не кажу. Итак, наша маленькая героиня Аня говорит, что сама подписала справку, потому что очень боялась. Она однажды увидела, как ее подружка, одноклассница не подписала такую бумажку, и медсестра тогда на девочку сильно накричала. Но как так получилось, что медсестру, которая делала эту прививку в школе, однажды уже увольняли за пьянство? И почему врачи, которые здесь сегодня появятся у нас в студии, представляющие область, уверены, что причина вовсе не в прививке? И какое видео они привезли? Вы хоть не позорьтесь, товарищ доктор! А чё ты? Ни на одне введение ОПВМ не было реакции. Она плачет, а вы улыбаетесь, сидите, позорище. Как уж на сковородке. И заворачиваться, уходя от ответственности. Это просто чудовищно. Реально, это за гранью разумного. Аня, расскажи, пожалуйста, как проходила эта вакцинация? Ты можешь рассказать? Просто всем поставили и быстро закапали, и все? Там она села просто на учительский стилет, подоставала бутылочки, набирала в один шприц. Так. И всем капала. Ага. А она видела у тебя простуду на губе? На губе ведь была простуда? Она ничего не удивилась. То есть она не обратила даже внимания на это? Да. И ничего даже не спросила? Да. Она спрашивала вообще у детишек, как тебя чувствуешь, там хотя бы руку к лбу прикладывала? Ничего. Ничего не делала? Просто взяла, пришла, закапала, набрала в шприц и всем закапала, так? Да. Мы, конечно, постарались все узнать об этой медсестре. И, конечно же, первым делом расспросили об этой женщине жителей села. Внимание на экран. Была последняя дитинка, она родилась. Она померла в Ливнове. А тут? Не доносила, типа, 2 недели. Жінку спасли, а дитинку не спасли. Померла, вливнула. Ну, пишіть, будь ласка, що вже вас так запитую про це, але це не від того, що вона якийсь, можливо, стрес пережила, пов'язаний з цією жінкою. Було таке, вона, ну, як вона медичка наша, вона там при прививці, що вона або там вовремя не стане на облік. То вона постійно там дзвонить, там кричить зразу, там, не то, що там спокійно, там, а вона дзвонить, там, рота роззявить такого, що
було таке. Вона, жінка моя, вона, ну, вельми близько до серця бере таке все. Може, воно от переживання. Але, ну, вважаєте її винною, якби, в цьому десь щось? Ну, я не вважаю, що вона, ну, що вона хороша медичка. Що вона хороша була, я не даю гарантії. Що... Попробуй, хто щось їй протискувати, так вона зразу каже, що, що вам прийдеться до мене, ви що прийдете до мене. Це так, да, це її слова були, я знаю. Є такі діти, що навіть і вона не покапала. От що вона, одна дівчинка пішла в туалет, прийшла з туалету, вже вона всім кінчила капати і все, і тої дівчинки не покапали, і ніхто не питав, чи тобі капали, чи не в кого капали, записали, що капали, і все. Ну от місцеві розказали, що однажды ця медсестра так кричала на беременну жінку, що довела її до викидиша. Звісно ж, не удивительно, що Аня не перепугалася і підписала сама справку від мами. Однако, нам еще удалось кое-что узнать об этой самой местной медсестре. И ее раньше уже увольняли. Внимание на экран. Крупинська Надія Григорівна, її звали? Так, десь я її застукав, вона десь була на, в якийсь в робочий час, на якийсь там п'єтеті, щось вона там таке. І я її тоді, ну не я, а там сказав головному лікарю, щоб звільнив з роботи, щоб наказав. Оце я пам'ятаю. А якихось деталей таких, щоб я зараз згадав і сказав, ну, мені. Не хочу наговорювати, знаєте, так. Але ж ви її побачили, так, коли вона йшла? Так, так, такий випадок був точно. Такий випадок. А я дуже не люблю оцих пияк, то я якось так, ну, звернув увагу, побачив, і просто, ну, так, різко. Значить, це бувший голова районної адміністрації. Скажіть, будь ласка, чому у вас працює така медсестра, яка не тільки плохо виконує свої обов'язки, але й яка раніше була уволена за п'янство на робочому місці? Ну, я за це перший раз чую. Серйозно? Чесно. Ну, знаєте, по слухам можна все. Там по слухам? По слухам можна так, а ви подніміть бумаги. Це все зафіксовано. Це не слухи. Хорошо, пані Юлія, це не слухи. Ми тут слухи не розпространяємо. Просто коли я, наприклад, це до неї на медпункт приходила, от інколи, то я такого не замічала. Ви працюєте на своєму робочому місці, на своїй должності 2 роки. Ми приїхали к вам на кілька днів, на считані дні, і зібрали більше підтвердженої важної інформації, ніж розполагаєте ви. Це о чому говорить? Як ви думаєте? О чем это говорит? Мало посадить. Что вы теперь будете делать, вот когда вернетесь сегодня или завтра к себе домой? Я подумаю. О чем вы будете думать? Как это все грустно, как это все. Это очень грустно. Мы решили разыскать ту самую медсестру. И поехали к ней в гости, и нас встретил ее муж. Как это было? Давайте посмотрим. Я за этим полковник наебал нас, нахуй! Я точно разводю ее. 50 тысяч долларов заплатил. Есть деньги? Давай. Надо не снимать уже. 50 долларов у вас есть? А ну иди нахуй туда! Быстро за Мурата! Кому сказать быстро? Что, свободен? Туда нахуй! Тихо, тихо, тихо. Свободен, сказал нахуй! Вы не снимаю! Ты кого по этому добру защищаешь снимать кому? Ты кого по... Вы иди нахуй туда! Сниму зараз, сука! Козел ты, ё... Нахуй за ворота! Все, я за воротами. Все? Все. Да, блядь, сниму, нахуй! Так, прошу вас. Вот эти его действия абсолютно нормально подпадают под действие Уголовного кодекса. Препятствование законной деятельности журналиста и хулиганство. Его можно абсолютно нормально привлекать к уголовной ответственности. Но теперь-то мы можем понимать, почему, собственно, медсестру боятся в селе. Потому что ее муж ходит с такой вот палкой. И почему родители остальные, в частности, вот не приехали, они отказались приехать? Ты же говоришь, нам не нужны проблемы. Еще очень, я думаю, дети переживают, родители также, чтобы не закрыли школу, чтобы дети не ходили за 10 и за 20 километров, как бывает, когда закрывают школу. Или чтобы я не считаю, что надо навести порядок. Что надо навести порядок в школе и взять. Спасибо. И взять компетентных людей, компетентную медсестру и организаторов. На хвилиночку, там в каждой семье, как я дивлюсь, там.
У вас багатодітна сім'я, так? Потім знімали ще сім'ю, там, 10 дітей. І саме велике скупчення населення зосереджується, мабуть, в школі. У вас скільки шкіл? Одна школа. Одна школа. Тобто, більшість людей населення – це є в школі. Тобто, де має бути саме більше контролю? Саме в цьому виховному закладі. Итак, у 11-летней Ани отказали ноги после прививки, которую ей сделали в школе. Коли дитина твоя здорова-здорова, і тут так це все різко. Подоставала бутилочки, набирала в один шприц і всім капала. В школі виноватий все-таки вважає в більшій степені маму. Представитель школи говорить, що не має до цього ніякого відношення. Дала згоду мама, могла давати згоду, могла не давати згоду. Сама Аня призналась, что сама подписала справку, потому что забыла показать ее маме. Я трохи злякалася. Мне сказали, чтоб я сама подписалась. Я подписалась. Люта, я тебе не казала, подписывай сама солнце? Казала. Но почему на самом деле Аню парализовала? Действительно ли причина только в прививке? Или есть еще что-то? Почему областные врачи, которые появятся совсем скоро здесь, в этой студии, полагают, что мама Ани врет? Наши следующие герои уверены, что болезнь Ани совершенно никак не связана с прививкой. Они уверяют, что у них есть доказательства тому. Встречайте, пожалуйста, главного педиатра Ровненского областного управления здравоохранения, а также главного эпидемиолога в Ровенской области. Встречайте, пожалуйста. Прошу вас, прошу. Садитесь, пожалуйста. Специальная комиссия, которая разбирается с делом Ани, уже сделала какие-то свои заключения? Что выяснилось? С чем связано такое состояние Ани? Кто начнет? Ирина, Людмила? Ирина. Так, комиссия управления охраны здоровья здійснила виїзд на звернення мами, жителів села, здійснила виїзд в дане село, поспілкувавшись з медичними працівниками, з мамою. Ми дійшли висновку, проаналізувавши цю медичну документацію, ми дійшли висновку, що дане захворювання у дитини не пов'язано з проведеною вакцинацією від оральної поліввакцини. Ага, тобто вакцина здесь совершенно ні при чому? Ні, в даному випадку. Так, обратимо внимание зараз на екран. Випадок, який стався з Аною, щинив переполох в адміністрації Рівненської області. Лікарі відразу кинули всі сили, щоб поставити дівчинку на ноги. У перші ж дні було скликано консиліум із районних та обласних лікарів. Вирішили створити спеціальну комісію, яка б перевірила, чи пов'язаний стан Ані зі щепленням. Комісія досліджувала цей випадок майже місяць. І врешті-решт дійшла висновку, що вакцина тут ні до чого. Скажіть, будь ласка, пані Ірина, на яких основаннях зроблено такий вивод? Ну, перш за все, при дослідженні спарних сироваток, які були взяті у вашої дитини, немає наростання титру антитіл. Це основний показник, який говорить про те, чи пов'язана неврологічна симптоматика з поліовірусом. З іншої сторони, вакцина-асоційований параліч виникає на 4-ту або 6-ту добу після вакцинації. Даної дитини захворювання розвинулося на 2-гу добу, а зі слів мами взагалі з вечора. Тобто з прививкою це ніяк не зв'язано. Ну що це тоді? Дана неврологічна симптоматика є проявом енцефаломієліту. Можливо, навіть в подальшому це захворювання розвинеться в розсіяний склероз. Це можливо, це не виключається, і ця дитина потребує дообстеження. Подождите, тобто це захворювання виникло само по собі? Можливим розвитком цього захворювання є герпетична інфекція, яка була виявлена в даної дитини. Послухайте, але герпес є у кожного людини. Так. Але в деяких людей це захворювання, цей вірус може викликати захворювання. Тобто я правильно вас зрозумів? Ось цей герпес дав ускладнення у Ані на нервну систему ускладнення, і таким образом у неї віднялись ноги? Так. Спровокував. Можливо, в даному випадку... Олександр. Ой, дело в том, что когда вводится сыворотка, я постараюсь по простому панорамному, да, на антигены вырабатываются антитела, когда что-то вводится. Да. Повышен титр антител на вирусы герпеса.
У нее герпес есть, это все правильно и законно, и ничего тут удивительного нет. Как вы сказали это? Энцефаломиелит. Энцефаломиелит. Данных за острый энцефаломиелит у ребенка в данный момент нет. Не-не. На момент поступления. Не знаю, я не вижу поражения центральной нервной системы. На момент поступления був виставлений діагноз енцефаломіеліт, але було після проведеного лікування. Дитина була виписана додому в задовільному стані. Як дитя. Внимание на екран. Енцефаломіеліт – запальне захворювання головного та спинного мозку. У хворих порушується хода, розвивається параліч, людина може почати задихатися та не завжди контролює свою міміку. Захворіти на енцефаломіеліт можна внаслідок отруєння, після перенесених інфекцій, а також через загострення вірусного захворювання, зокрема і герпесу. Подождіть, енцефаломіеліт був у вас? Да, він стоїть під знаком питання в нас у виписці. Якщо був знак вопроса, лічили? Лічили. Вот. Вилічили? Ужасно лічили. Вилічили? На момент виписки стоїть у нас, дитина стоїть самостійно, хода не порушена. Є там таке у вас у виписках? Так. Є. Нашій дитині через один день, ногами. Через один день вона йшла, йшла, я її забирала, вона йшла отак, як гусочок пасуть, знаєте? По всьому тротуару. У нее была здоровая походка или нет? Нет. У нее была такая же походка, как она пришла в школу? Нет, далеко не такая. Так вот у меня вопрос к комиссии. Имеет ли право медсестра без осмотра врача делать эти прививки? В первую очередь, это была не медсестра, а фельдшер. Какое право имел фельдшер без осмотра врача применять данное средство ребенку малолетнему? Дитина народилася у 2004 році. Я вас не об этом спрашиваю. Чекайте, я хочу, я вас вислухала, послухайте мене. Я вам вопрос задал, ви мене не вислушали, ви на нього не ответили. У 2004 році у 3 місяці їй зроблено ОПВ. Так. Через місяць знову зроблено ОПВ. Через місяць третє ОПВ. Так. І 18 місяців зроблено ОПВ. Тобто дитина, імунна система зустрілася. Вакцина, так називається вакцина? Жива? Зустрілася, хорошо. Зустрілася. Тобто імунна система спрацювала. Ні на одне введення ОПВ не було реакції. Ви мене слухайте, о чому я вас спросив? Сергій, стоп, минуту, стоп. Подождите, прошу вас. Почекайте. Тобто дитина вже зустрілася, вона готова до цього щеплення. Розумієте? І так само той самий фельдшер, вона подивилася форму 63О. І виходить, що дитина вже... Вона готова до цього щеплення. Не потрібно знову збирати того самого лікаря і все інше. Пані Людмила, ви висказались? Мені цікаво, ви просто не знаєте закон, ви іздіваєтесь. А тепер, будь ласка, відповідь на питання Сергія. Яке право має фельдшер без огляду врача проводити вакцинацію дитини, совершенно не поінтересувавшись состоянням здоров'я цього дитини? Прошу вас. Ну, звичайно, тут, згідно нашої нормативної бази, повинен лікар оглядати. Так от, це не ну, це саме головне. А ви провели перевірку і сказали, але що врачі фельдшер, там ні при чому. Але фельдшер в школі теж має право. Теж має право оглядати. Де написано? Ви хоч не позорьтесь, товариш доктор. Фельдшер має право без осмотра врача вакцини делать. Вот здесь сидит бывший министр здравоохранения. Вам не стыдно перед ним такое вот говорить действительно? Это, во-первых, вы говорите, но даже если учесть, что фельдшер, по вашему разумению, имеет такое право, то почему фельдшер этого не сделал? Не были обследованы дети. Более того, у ребенка на губе был герпес. И эта женщина с 42-летним стажем, не обращая внимания на этот герпес, капает этот препарат. Это нормальная женщина? Это нормальный врач? Да. Нормальный? Да. Вы что, вы все сумасшедшие, что ли? Нет. Извините. Да вы как вообще можете такое сейчас говорить? Вам не стыдно перед страной-то? Нет. Вы уж позоритесь сейчас. Вы позорите всю медицину Ровенской области. Перед всей страной вы опозорили сейчас. Это цинично, жестоко и безответственно. Я с вами не згідна. Да вы в наглую сейчас говорите, да, он нормальный врач. Вы преступники профессиональные, вот вы кто. После этого всего, вы вместо того, чтобы извиниться перед матерью, вы сейчас играете здесь свою плохую игру и в наглую смотрите всем в глаза и говорите «да».
Вы матери этой посмотрите в глаза, которая мучится сейчас. Она плачет, а вы улыбаетесь, сидите. Позорище. Василь Васильевич, как вы вот это вот прокомментируете? Ні, ну, по-перше, ми на програмі вирішили принести вердикт, що це випадок чітко пов'язаний з вакцинацією. Може, не треба цього робити, треба розбиратись далі, дати фахівцям цю можливість. А то вже розібрались. Так вони вже розібрались. І ні, ну я не кажу, є ще ворон, інші ворон, підходи. Ворон власні виклюнять. Є ще інші підходи. Але ми подивилися, що весь ланцюг порушений. Оця інформована згода, вона придумана для того, щоб батьки приймали участь. Школа зробила свою річ. Можливо, 44 роки фельдшер, 42, займається там в цьому селі. Вона вже і авторитет, і всім проїла. Не просто її поміняти на сьогодні, але немає лікаря. Лікар повинен цю місію був виконати. Лікар. Є у вас там амбулаторія? Є сімейний лікар поруч? Хто відповідальний за цей кущ? От вони не назвали. Ні школа не знає, що є лікар, і не знає мама свого лікаря. І оце це трагедія. Такі комісія, мабуть, ж не знають. Нет, и говорят, что герпес видно, и это правильно, что можно. А вы бы своему ребенку, когда герпес, вы бы дали сделать вакцинацию? Так, дала. В противопоказаниях до оральной полиовакцины. Это же вирусная инфекция. Послушайте, мы даже сейчас оставляем за скобками, связано это с вакциной против полиомиелита или не связано. Мы говорим вообще об организации. Мы сейчас держим в уме действительно, что детей, как я не знаю кого, на переменках капают, не обследуя, совершенно, знаете, такой естественный отбор. Мы говорим вообще об организации. Да, да. Мы даже сейчас не о вакцинации говорим, а мы говорим об организации, которая сама по себе вообще никакущая, нулевая. И после этого представители, я еще раз повторяю, Ровенского областного управления здравоохранения говорят о том, что все это замечательно, и врач – это фельдшер, потрясающий специалист. И это, еще раз повторяю, профессиональное преступление – покрывать таких фельдшеров, таких медсестер. Это чудовищно. Нет можно, этому никакого оправдания. А что можно, вы? Да, можно, конечно, да? Можно. Можно. Конечно, давайте. Комиссия управления охраны здоровья были выявлены недоліки, в том числе. Недоліком було те, що мама підписала інформовану згоду не згідно форми. Мама не підписувала. Ви знаєте, це зі слів мами. Да. Так, я спілкувалася з мамою, особисто я виїжджала з членами комісії. Да. А чого ви дитини не подивилися як головний педіатр області? Вас дивився невролог, лікар-невролог і лікар-інфекціоніст. А ви особисто, як відповідальна за всіх дітей? Я особисто їздила на ФАП. І дивилася організацію вакцинації в даному селі. І що ви можете сказати? Я можу закінчити питання щодо недоліків, які виявили. Хорошо, але я не забула вопрос об організації вакцинації. Прошу Нема вас. Нема проблем. Комісія була виявлена той недолік, що мама підписала інформовану згоду на проведене щеплення на бланку, який не затверджений Міністерством охорони здоров'я. Це є недолік, звичайно. А свою бланк появився? Минуточку, откуда этот бланк появился? Кто этот бланк дал? Ей же кто-то дал. Цей бланк дала фельдшер. Фельдшер. А откуда фельдшер взяла этот бланк? Вона його самостійно роздрукувала, в неї були попередні форми, ті форми, які не були. Значить, несколько минут назад ви сказали, що фельдшер – замечательний спеціаліст, которому нет претензій. У вас фельдшер какие-то фелькіні грамоти роздає, і ви тут же говорите, що фельдшер замечательный, і організація превосходная. Організація превосходная, кстати, да? Вас устроила організація вакцинації в тому селі? Вас устроила вакцинація? Так, задовольнила. Устроила, замечательно. При том, что, значит, фельдшер распространяет какие-то странные бланки. И при этом тут же говорят, что у нас никакой ответственности. Потрясающе. Организация вот такая, кому просто суперская. Этот бланк? Но фельдшер, да, распространяет, поэтому совершенно не тот бланк, и мы не несем никакой ответственности. Я вибачаюся, такі... ще мама рахувала, да. Що їй дано не той бланк. Чому вона його підписувала? Ви кому вона бланк? Нікуда не знала, как выглядит бланк. Ваш сотрудник дает человеку, ваш сотрудник дает человеку бланк. Что значит, почему подписывал? Потому что медсестра дала ей бланк. Це є недоліком, і члени комісії висловили цей факт. А тяжкі наслідки. Вот это называется, как уш на сковородке. И заворачиваться, уходя от ответственности. Это просто чудовищно. Это за гранью разумного. Почему она подписала бланк, который ей дали? Дайте мне этого ужана 2 минуты, я вопросы задам. И без ответственности я просто не слышал. Это просто... Я реально... Вы такая циник.
Типичный чиновник. Вот типичный чиновник. Вы себя поставьте на место этой матери. У вас есть ребенок? Так. Есть. Вы поставьте себя на место этой матери. Вам не стыдно перед ней? А маме не стыдно? Нет, а ей не стыдно. Мені стыдно. А за что ей должно быть стыдно? Ей за что должно быть стыдно? Тому що вони відмовлялися від лікування. Чому вони роблять скандали в обласній дитячій лікарні? Чому вони відмовлялися? Какие скандалы? Так, какие скандалы? Давайте рассказывайте, какие Давай. Скандалы. Какие? Расскажите. При госпіталізації, при лікуванні в обласній дитячій лікарні батько і мати неодноразово відмовлялися від обстеження дитини. Вони відмовлялися від лікування дитини. Вони постійно є службові записки лікарів, неодноразово скликалися консиліуми з головним лікарем, з начмедом. Чому так? Чому так? Я оце все, що ви сказала, пані доктор, я це все виклала у письмовому зверненні в наше Рівненське управління охорони здоров'я і попросила їх розібратися. І вже от виходить строк, коли вони повинні мені дати відповідь, так як я взяла в них ксерокопію цього звернення. І оце вся мутня починається. Так там кругова порука, от такий ви відповідь получите оттуда. Да, я вже його бачу. Итак, областная комиссия обследовала девочку, и выводы специалистов таковы, что вот эта вот вакцина к параличу не имеет никакого отношения. Но подтвердят ли это наши врачи, которые также обследовали маленькую нашу героиню, и сможет ли, самое главное, Анечка ходить как прежде? Там есть... Міфічний діагноз. А коли вона рвала там під тими капельницями і робилось з нею непонятно що. Якщо нашкодили ваші сотрудники, треба відповідати. Я не можу перечити начальнику управління охорони здоров'я. Я це можу собі дозволити сказати, тому що я не в системі державної охорони здоров'я. Ви привезли сьогодні одне відео, яке записано було коли? Пані Ірина, як ви полагаєте, от після того, що произошло з Анею, вона може ходити? Для визначення діагнозу дитину потрібно дообстежити. Так, як через недовіру батьків до лікарів нашої області. Я можу сказати, що дитячі неврологи, всі, які є в нас в обласній дитячій лікарні, всі обстежували і бачили цю дитину. І що не сказали? При виписці дана дитина має підозру на дебют розсіяного енцефаломієліту. Для постановки точного діагнозу мамі було запропоновано направлення в ОХМАДИТ на консультацію до широкого кола спеціалістів. Мама, на жаль, взявши це направлення, я особисто спілкувалася з мамою. І ми говорили про те, будь ласка, поїдьте, навіть район вас транспортує і так далі. Мама на це мені сказала, ми подумаємо. І довго думала? Ну, наскільки я знаю, вони ще там не були. До сих пор думаю? Так. Нам удалось пообщаться с главой департамента здравоохранения Ровенской области. И у него есть свои соображения по поводу того, почему мама отказывалась вроде как от обследования своей дочери. Внимание на экран. Там есть свои бачни, наши бачни, лекари. Приедьте, озвучьте. Там 90% симуляции. О, пожалуйста. Наша інвалідність за пенсію? За цього, за 1000 гривень місяця вся? Ну, що це можна було видати? Ми пішли після ефіру з мамою, я її підвозив на саме це, було їм далі їхати. Розказав один чоловік, не тут насміялася там на всю машину. Ми їм надамо можливості всі, які такі є в Україні, вони не хочуть їм користатися. Глава департамента здравоохранения Ровенской области утверждает, что мама делает все, чтобы просто ребенку сделать инвалидность и таким образом получать деньги от государства. Вы тоже с этим согласны? Я не знаю думки мамы. Людмила, а вы согласны с этим? Я не могу перечить начальнику управления охраны. Господи, а он что, господи, я не понимаю, он что, какой-то небожитель, что ли, я не понимаю. Вы что, в армии находитесь, что ли? Шановні, почекайте, вы нас не оскорбляйте. Я вас не оскорбляю. Вы тут нас начинаете оскорблять. Мы посадовки. Это так. Вы
Ну, то ми наступний раз до вас взагалі сюди не приїдемо. Да не надо. Ну, не приїдемо. Ви так все время запираєтесь ото всіх. Но если нашкодили ваші сотрудники, надо отвечать. А вот это не говорить, мы в следующий раз к вам не приедем. Вы вообще кто такие, чтобы так говорить? Мы журналисты, и вы обязаны перед нами и перед гражданами Украины отчитываться. Государство вас обязало это. Вы подотчетны каждому здесь человеку, сидящему в этой студии, понимаете? Я вам хочу сказати наступне. Так. Ми з мамою, пані Тетяна. Тетяна Вікторівна, якщо я пам'ятаю ваше ім'я, отчество. Ми з вами неодноразово спілкувалися. Чому ви тут, в присутності цієї аудиторії, не говорите, скільки ми зі мною особисто ви спілкувалися? Ви спілкувалися зі мною? Це результат має якийсь? Почекайте. Подождіть. Є. Результат є. Давайте, будь ласка, відповідайте на питання. Скажіть, будь ласка. Скільки ви зі мною особисто спілкувалися? Да, я спілкувалася особисто з Людмилою Олександрівною. Це було в такому плані. Коли в нас за один день вискочило 4 тисячі, я подзвонила до Людмили Олександрівни і сказала, що ми не можемо в такому плані видавати гроші отак зразу, спонтанно. Нам треба щось продавати, десь їх шукати. І вона сказала, що допоможе там, чим зможе. Так, це правда, що на лічення Ані дали 14 тисяч гривень? Пані Людмила. Так. Где деньги? Це дали безкоштовні медикаменти на таку суму. Ну, а як ви хочете? Так, деньги дали, натворили, лечили, все законно. Ну, да. Медикаменти, да, там давали, там був тато. Але інформації щодо діагнозу і щодо від чого ці медикаменти ніхто ніяких не давав. Пані Людмила, ви теж вважаєте Аню симулянткою? Ні, я не рахую дитину симулянткою, але справа в тому, що тут треба дообстежувати, я підтримую Ірину, що потрібно проводити. Якщо медицина Рівненщини неадекватно оцінила стан дитини і неправильно поставила діагноз, ми вам пропонували направлення на консультування до Львова. Ми, почекайте, ми направляли вас в Київ. Це правда, що ви привезли сьогодні одне відео? Да, привезли. Так, которое записано было когда? В областной детской больнице. Встановлювалися камери в неврологічному відділенні для спостереження дітей, які мають епіприпад. Угу. І було, в тому числі було встановлено камеру в столовій, в їдальні, де дитина в день виписки, Аня, прийшла сама в столову, поїла і поставила тарілочку і пішла в палату. Какого числа это было видео? 10 березня. 10 марта. Давайте посмотрим это видео, будьте добры. Ну, походка все равно, конечно, нездоровая, но шла она гораздо лучше. Прошу вас. Я відлучилася тоді від Ані, пішла в управління охорони здоров'я. В зв'язку з тим, що мені не дали направлення дитину обстежувати, я пішла туди, до Людмили Олександрівни. В цей час лікуючий лікар Грицило Світлана Віталіївна прийшла в палату і сказала: «Анечка, ти там погано поїла, ти з'їла тільки перше, треба піти друге». Це за два тижні лікування. Перший раз лікар захотіла дізнатися, як там дитина їсть. А коли вона рвала там під тими капельницями і робилось з нею непонятно що, вона навіть на це не відповідала на питання, чому такий стан дитини. Її накачали соломедролом в дозі непонятно в якій. І оце, я так розумію, що це ефект оцих гормонів, який закінчився буквально на другий день. Ну там і видно, що координація все одно нарушена. Да, і видно, що хтось за ней з камерою вийшов. Да, це ж не камера, яка стаціонарно висить. Це ж явно. Ходить через носочок. Да, Сергій. Видно, що ходить через носочок, підйом піднятий, не працює адекватно. Да. Олександра, що ви скажете, доктор, професор? Може ли Ані дійсно симулювати? Я можу сказати, що всі люди поняли. Бывают разновидности, вот это что называется? Это называется атаксия. Атаксии бывают органические и функциональные. Органические – это при поражении очаговом центральной нервной системы, и функциональные – без поражения. Их дифференцировать крайне сложно.
Для этого необходимо провести ряд обследований. И никаких сложных вопросов в клинике этого ребенка я, например, не вижу. То есть вы считаете, что Аня здорова? Вы меня не поняли. Да, очевидно. Парезы бывают тяжелейшие. Угу. Я лично видел тетрапараплегии, парезы функциональные. Люди не ходили по 3 месяца, даже не двигали конечностями. Но это не обязательно поражение центральной нервной системы. То есть у Ани легкий паралич? Вот вам и тяжело как. Я вам еще раз рассказываю. А таких, как я, миллионы. Да я вот, я поэтому и хожу с удовольствием на вашу передачу. Дякую вам, профессор. Чтоб миллионам рассказать. Да. Для того, чтобы определиться с диагнозом, надо провести дифференциальную диагностику между органическим и функциональным поражением нервной системы. Да, для того, чтобы все-таки более подробно разобраться и получить ответ, что с Аней и будет ли она все-таки ходить, мы, конечно, провели медицинское обследование нашей маленькой героини. Подтвердят ли наши специалисты выводы областных врачей? И в частности, по поводу того, что Анечка может это все симулировать. Или все-таки ноги Анечки действительно парализованы. Самое главное в этой истории, конечно, здоровье Ани. Наш следующий гость принимал в обследовании, независимом медицинском обследовании Ани, самое активное участие и готов огласить свое заключение. Это известный украинский невропатолог Антон Шкиряк. Антон, прошу вас. Прошу вас вот сюда. Значит, вы и многие ваши коллеги-специалисты осматривали Аню. Какие обследования были проведены? Ну, в першу чергу були проведені МРТ-діагностика, але, скажу так, повноцінної діагностики не було, тому що Аня тільки вчора приїхала, тому не було можливості провести повну діагностику. Мені хотілося б тільки зробити деякі ремарки по тому, що тут відбувалося, тому що я за кулісся все дивився. Ну, одразу хочу сказати, серед нас є міністр, серед нас є професори. Будь-яке засідання, розширене, колегія, там, спеціалістів збирається завжди, медиків, збирається завжди тільки з однієї причини, як правило. Це оправдати проблему лікаря, яку він допустив. Тому що, уявіть собі, ми з вами вдвох, Олексій, відповідаємо, наприклад, за імунізацію певного регіону. Да? От. І тоді ми з вами вдвох беремо вашого генерального продюсера, який ваш кум, мою двоюрідну сестру, котра піді мною, і збираємо колегію вирішити, що ж тут сталося. Я би в цьому не участвував. Да. От, розумієте, це одне. Ну, я це можу собі дозволити сказати, тому що я не в системі державної охорони здоров'я. Але інша справа. Я дивовижним чином просто переглянув всі документи, які мені надали. І, ну, просто... Самий головний вопрос, Антон. Да. Аня притворяється або дійсно не може ходити? На це ми відповідь сьогодні дамо протягом наступних 2 годин. Чому? Тому що ми проведемо нейроміографію, і транскраніальну магнітну стимуляцію. Це те, що дасть нам відповідь, в неї є це захворювання, чи його немає. Угу. Послушайте, а як ви полагаєте, це могло бути послідством прививки? Ну, тут колеги говорили, що ні в якому разі це не може бути, ні в якому разі. Для мене основним документом при будь-якому введенні вакцини є температурний листок перебування цієї вакцини. Це дуже важливий документ, насправді. Тому що, наприклад, з точки А в точку Б ця оральна вакцина мала перебувати при мінус 20, якщо я не помиляюся, в заморожений вигляд. Правильно я розумію? Правильно. Правильно розумію, так. Да. Ось. От. З точки Б в точку С дивовижно, але вона теж має бути при мінус 20. От. І з моменту доставки в школу теж мало бути мінус 20. Потім її розморожують, і вона дійсно протягом 6 місяців. Якщо її розморозили. Тобто в замороженому вигляді вона рік, в розмороженому – півроку. Основна партія вакцини ЮНІСЕФ, якщо я не помиляюся, була ввезена в травні місяці минулого року. 1 числа в травні привозять цю вакцину, ЮНІСЕФ дарує 1,5 мільйона цих вакцин. 1 числа її розморожують, тобто збирають не при мінус 20, а при температурі 6-8 градусів. Що означає, що її протягом 6 місяців треба використати. Що ви думаєте, що роблять з цією вакциною?
Кому попало? Залишають на складі. Знов заморожують. О, так подождіть, а зачим? Її ж нельзя знову заморожувати. Ну, це вже інше питання. Це, ми про це опускаємо. Звісно, чекайте секундочку. Це те, що я говорила, як хранилась вакцина. Секундочку. Хто об этом не знає? Температурний листок зберігання вакцини. Ніхто півсловом не сказав, що, можливо, ця вакцина була неякісна. Можливо, медсестра робила те, що їй було дано системою. Лікарі, звісно, збирали колегію для того, щоб... Ну, я ніде не бачив тут консиліум, який би збирався, щоб вирішити питання здоров'я дитини. Протягом... Дивіться, я хочу просто вас запевнити. Подивіться, тут є 5 виписок. 5 виписок по через день. Кожен практично через день дитину виписували з лікарні. Для чого? Був собі такий лікар, не буду говорити його прізвище, дитячий невролог, який при поступленні дитини і після її виписки 10 березня написав для себе собі на голову таку фразу в діагнозі, що це енцефаломіеліт, герпес лабіаліс, тобто в дитини є герпес, несприятлива подія після імунізації ОПВ, дата, коли це відбулося, і розсіяний енцефаломіеліт, дебют. Ну, появився не якраз тепер. Потім, 16 числа, звісно, річ несприятлива подія після імунізації зникає вже в діагнозі. Ну, тому що колеги зібралися, вони вирішили питання. От. В нас вже знаходиться питання вестибулоатактичний синдром. Емоційні реакції ситуативного характеру, гастродуоденіт, хелікобактер негативний, кіста гайморові пазухи. Дуже важлива знахідка. Стоп. І в лікуванні, де фактично, ну, вестибулоатактичний синдром, я невролог, нейрохірург, вестибулоатактичний синдром проти вірусними препаратами не лікую. Ну, не лікують його. Ну, нема такого протоколу. Так, прошу вас далі. Антон, прошу вас. І 21 число, це, колеги, це то, що я з документів, я ж нічого не вигадую. З 21 числа, 21 остання виписка, всякі ці енцефаломіеліти не зникають, вони залишаються. Тут вже в нас розсіяний енцефаломіеліт, дебютно розсіяний, це треба, щоб було, правильно, якщо я розумію, коли ставить розсіяний енцефаломіеліт, має бути картина, МР-картина цього розсіяного енцефаломіеліту. Правильно? Ні, неправильно. Потому что во главе всегда стоит клиническая картина. Но там клинической картины нет? Нет. Там есть мифические диагнозы, неправдоподобные. И, понимаете, фантазии на тему вот. Клинической картины, поражения. Так не по этим данным, я статус смотрел, я там не нашел. Так а уж. То, что пишут, Завитали. Дебют рассеянного склероза, по одной атаке не ставят. Абсолютно. Есть острый энцефаломиелит, абсолютно который точно, профессор. Характеризуется одной атакой. И вы просто заколотили последний гвоздь в гроб выводов медицинской комиссии. Ну, я не колотил никого. Да. Коллеги, да. Звісно, річ, що чіткої, як такої чіткої картини для поліомієліту немає. Але ми говоримо про те, що ми зараз протягом 2 годин в інституті нейрохірургії, я думаю, сумніватися в професійності державної установи, яка є топовою в питаннях неврології і нейрохірургії, думаю, немає. Ми в інституті нейрохірургії проведемо нейроміографію і транскраніальну магнітну стимуляцію. Для того, щоб визначити, все ж таки, там є порушення ці чи немає, і можемо ми говорити про те, що в дитини є поліоміеліт. І це дасть нам відповідь на найголовніший питання програми. А зможе ли Анечка знову ходити, як прежде? Так, так. Так. Итак, сегодня мы пытались разобраться, кто же все-таки виновен в том, что 11-летняя Аня перестала ходить после школьной прививки. Совпадение – это случайность или действительно закономерность, следствие этой самой прививки. Но очень важно все-таки, какое развитие получит ее ситуация с организацией вакцинации, в частности, в Ровенской области. И что будет с той самой медсестрой, которая пренебрегает всеми правилами и инструкциями черти как вакцинировала детей. И сегодня доказательства этому мы получили прилично. А результат анализа вы узнаете прямо сейчас, благодаря возможностям современного телевидения.
провідність у Анни порушена саме по поліневротичному типу, яке дуже подібне до поліоміеліту. Судячи по тому, що ці ураження і ці проблеми в неї почалися саме після введення оральної вакцини, методом дедукції можемо виключити, що, скоріш за все, неякісна вакцина або ж неякісне введення або зберігання цієї вакцини могло привести до ураження, яке ми сьогодні спостерігаємо у Ани. Я рекомендую і я наполягаю на тому, що Ані зараз потрібна термінова реабілітація, причому реабілітація як рухова, так і фізіологічна, так і консервативна терапія, покращення провідності в нижніх кінцівках. Є в мене надія, що якщо дія цього провокуючого фактору зійде на нівець, то через деякий час Анна знову зможе ходити.